Сьогодні у випуску «Час пік». Незмінний дім уже більше року. Життя переселенців у шелтері Арданова. У нас проживає 28 чоловік, з них 13 діточок. Є працюючі, є пенсіонери, є інваліди. Пік захворюваності. Яка епідемічна ситуація на Закарпатті? Загалом, якщо ми зараз не беремо пандемічні часи, то ми спостерігаємо, як поступово інфекційна захворюваність повертається в допандемічні рівні. Не молоді – молодята. 65-річний мукачівець одружився із 67-річною мукачівкою. Ми не молоді, нам не по 17 років. Що молодіж ходить по 3, по 4 роки, зустрічається. А нам що? Ми старики-розбойники. Військовослужбовицю та екс-начальницю управління освіти Чопської міськради Ольгу Бізілю провели в останню дорогу. Ольгу Васильівну, яка сміливо та самовіддано виконувала свій обов'язок перед батьківщиною, поховали з військовими почестями. Попрощатися із загиблою до храму Різдва Пресвятої Богородиці прийшли рідні, друзі, бойові побратими, а також небайдужі жителі. Нагадаємо, колишня депутатка Бергівської міської ради та екс-начальник відділу освіти Чопської міської ради Ольга Бізіля загинула в ДТП у селі Нижні Ворота. Вічна пам'ять захисниці. Закарпатські поліцейські затримали двох наркоторговців. Вони збували метамфетамін. До цієї діяльності причетний 31-річний житель Виноградова та 23-річний мукачівець. Оперативники встановили час та місце їх найближчих зустрічей з клієнтами та затримали дилерів на гарячому. Слідчі вилучили з місця події речові докази, наркотичні речовини та гроші. Зловмисників помістили до ізолятора тимчасового тримання. Автомобіль в'їхав прямо у будинок. На Мукачівщині сталося ДТП. У селі Неліпино очевидці повідомили в соціальних мережах про те, що автомобіль Volkswagen на швидкості врізався в один із будинків у селі. На щастя, в хаті нікого не було і ніхто не постраждав. Наразі всі обставини з'ясовують. Епідемічна ситуація на Закарпатті залишається напруженою. З початку 2024 року в регіоні зареєстровано 551 випадок на інфекційні захворювання. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то це на 2% більше і переважно фіксується у дорослого населення. Відповідно, показник захворюваності на 100 тисяч становить 45 на 100 тисяч проти 44 минулого року. Загалом, якщо ми зараз не беремо пандемічні часи, то ми спостерігаємо, як поступово інфекційна захворюваність повертається в допандемічні рівні. Інфекційні хвороби, як і в попередні роки, спостереження реєструвалися переважно серед дорослих, які в структурі захворілих становлять 59% із 551 випадку. Серед дітей зареєстровано 226 випадків інфекційних хвороб, що відповідно становить 41% від усіх захворілих. Вже за два місяці цього року вдалося скласти певну статистику. Найчастіше у Закарпатті фіксували захворювання на кишкові інфекції і туберкульоз. Більше половини інфекційних хвороб, це 55%, займає все ж таки кишкові хвороби. Це сальмонельози, шигельози, гастроентерити, вірусний гепатит А і паразитарні хвороби. Туберкульоз займає 22% в поточному році. Вперше виявлено 120 випадків захворювання на туберкульоз. Вакцинокеровані інфекції складають 5%. В поточному році ми виявили 6 випадків кашлюку і 23 випадки епідемічного паротиту. Щодо особливо інфекційних інфекцій, то вони становлять 3%, тобто зареєстровано 9 випадків лептоспірозу, що є дуже нехарактерно для даної пори року, а також 5 випадків хвороби Лайма. Закарпатцям вдалося приборкати епідемію захворюваності на ГРВІ. Коли за тиждень епідемічні пороги перевищували на 60%, ситуація вийшла із-під контролю. Наразі вакцинація триває. У цьому епідсезоні виконано 2750 щеплень проти грипу. Саме через таку мізерну статистику на Закарпатті вакцинацію не можна сприймати як міру колективного захисту. Велика кількість у нас є груп ризику, які не вакциновані, і, власне, вони нам і створюють навантаження на систему охорони здоров'я, тобто вони потребують госпіталізації, особливо, коли є період таких пікових підвищених рівнів захворюваності. Не обійшлось і без гарних новин. Щеплення ви можете отримати в аптеках міста, які отримали спеціальну ліцензію. Закон ухвалили в Кабінеті міністрів 27 лютого цього року. Проте чинності постановлено буде орієнтовно на початку червня. Для того, щоб отримати ліцензію, аптеки повинні дотримуватись певних
санітарних вимог. Для цього вона повинна забезпечити наявність потрібного обладнання, інструментів, проходження фармацевтами навчання, власне, щодо безпеки вакцини, правил організації щеплення, техніки проведення, а також надання домедичної допомоги та за невідкладних станів. Уряд передбачив спрощену процедуру отримання ліцензії на медичну практику для аптек і спрощені вимоги, якщо ліцензія передбачає виключно проведення вакцинації. Всі зусилля представники влади спрямують на те, щоб хоча б за підсумком першого кварталу вийти на індикаторні показники вакцинації у 24% на Закарпатті. На Тячівщині жінка врятувала свою 77-річну маму від пожежі. Загорання сталося в житловому будинку на вулиці Робітничій у селі Кричево Тячівського району. Загорівся дах одноповерхової оселі, де проживала пенсіонерка. Її донька саме проходила неподалік, коли побачила вогонь. Жінка одразу кинулася виводити матір із дому. Першими на місце події прибули бійці місцевої пожежної команди «Чумальово». Далі приїхали вогнеборці з Тячева. Вогонь знищив крівлю на площі 70 квадратних метрів, а також пошкодив перекриття і речі домашнього вжитку. Знайдений в горах. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час катання на лижах в районі полонини Крачунєска на Драгобраті втратив орієнтир та заблукав турист 95-го року народження. Через сильний туман чоловік заїхав за попереджувальні знаки, після чого не зміг знайти дорогу назад. Туристу вельми пощастило, адже тільки-но він надіслав рятувальникам свою геолокацію, як розрядився мобільний телефон. До проведення пошукових робіт залучили Рахівську гірську пошуково-рятувальну групу. Заблукалого знайшли в задовільному стані і проводили до місця тимчасового проживання. У Міжгір'ї на хабарі затримали начальника відділу земельних ресурсів Синевирської ОТГ. Голова громади і начальник відділу земельних ресурсів за 3 тисячі доларів обіцяли не перешкоджати та пришвидшити процес зміни цільового призначення земельної ділянки. Начальника відділу земельних ресурсів Синевирської ОТГ затримали під час отримання другої частини хабаря у розмірі 1800 доларів та 15 тисяч гривень. Вилучили грошові кошти в загальній сумі 59 380 доларів США та 150 євро. 28 переміщених осіб з Бахмута знайшли свій дім на Берегівщині. Шелтер у селі Арданово вже більше року працює для переселенців. Цей сучасний житловий комплекс створили на базі будівлі колишньої початкової школи. У нас проживає 28 чоловік, з них 13 діточок. Є працюючі, є пенсіонери, є інваліди. Рік тому, як у нас було, як ми відкрили шелтер, слава Богу, помало вживаємося, 7 сімей маємо. Переселенці готують собі самі. Поначалу там 3 дні було так, що ми готували їм, а далі... За словами Світлани Мешко, їжу та засоби гігієни внутрішньо переміщеним особам доставляє Кам'янська територіальна громада. У шелтері провели внутрішній та зовнішній ремонт. Змінили фасад, дах, відремонтували спортзал. Прихисток повністю укомплектований меблями і технікою. Мешканці шелтера кажуть, умови для них створені якнайкраще, але до рідного дому тягне щодня. Приїхала з маленькими дітками, 4 дітей, і один син, 5 інвалід, і чоловік. Подобається тут, але вдома краще. Вдома краще. По чому? Бо там все своє залишилося. Наживали, і все, і так. Війна так це зробила. Тут добре, люди допомагають нам, Кам'янська ОТГ допомагає, так що мені нема на чого обіжатися. Нас пригріли, приютили, дали нам все, що нам потрібне, ми довольні. Усе подобається, але не вдома. Хочеться додому. Нікому ми не нужні, отак от. Нас поробили на старості молодих бомжами. А ми нікому не нужні. Ну, не виганяють, слава Богу, поки живемо. А там далі хто знає, куди і що, і як. Були б гроші, були б там, де люди повиїжджали, куди. А ми ж сидимо тут. Нікуди, ні за що. Дочка на роботі, внучка в садику, а я тут. Я здесь навчаюся, 9 класс уже почти заканчиваю. Хочу поступить на повара-кондитера. Здесь, ну, хорошие люди, я уже с некоторыми подружилась, мы даже вечером ходим, гуляем. Допомога переселенцям здійснюється в рамках програми «Шелтер» Міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді» Словацької Республіки. Загалом із початку війни в Україні Кам'янська територіальна громада прихистила понад 1000 осіб, які змушені були переселитись з регіонів активних бойових дій.
У Хусті затримали п'яним за кермом суддю Сергія Савицького. Про це повідомив блогер Віталій Глагола. Чоловік кермував чорним позашляховиком Міцубісі в стані алкогольного сп'яніння, що майже втричі перевищує норму. А саме, як показав драгер патрульних, 0,73 проміле. Поліцейські склали на нього протокол за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Що цікаво, суддя їздив п'яним у робочий час. Унікальний шлюб створили двоє жителів Мукачева. Пану Василю 65 років, а його дружині Ользі 67. Кажуть, закохались один в одного з першого погляду, тож не зволікаючи ні дня, молодята вирішили узаконити своє кохання. Прийшов розписатися з жінкою, яку люблю і кохаю. Все. Ми ж разом живемо, недалеко друг від другого, так що нам не треба було ходити, Бог знає куди. Села в село зустрічатися, як раніше ходили до дівчат на п'яте, на третє село. А тепер все по-простому вийшло. Ми не молоді, нам не по 17 років, що молодь ходить по 3, по 4 роки зустрічається, а нам що? Ми старики розбойники. Такі випадки – велика рідкість, адже найчастіше нареченими стають дівчата, яким тільки-но виповнилось 18 років, каже начальниця відділу ДРАЦ Антоніна Ангел. Вікова категорія є різна, але, як уже спостерігається, найчастіше вже досить велика кількість йдуть дівчата наречені, яким виповнилося 18 років. З боку чоловіків вікова категорія різна. Також бувають молоді люди. Якщо брати сьогоднішню реєстрацію 55-го року народження, 59-го, то давно в нас не було таких реєстрацій, не часто. Зустрічались і ситуації, коли у парі є військові, які не можуть бути присутніми на церемонії. Саме для таких випадків є можливість дистанційного укладення шлюбу. Цей процес досить затяжний. Коли наречений військовослужбовець, який проходить службу, не може з'явитися, то передбачена вид реєстрації за його заявою, завірений командиром по постанові Кабміну, і відповідно без нього реєструється шлюб. Наречена приносить цю завірену заяву і відповідно реєструємо шлюб. Також є по акту, таких випадків є поодинокі, але вони присутні. Наразі в минулому році і в поточному таких вже випадків немає. Їх частіше було на початку воєнного стану. Дуже зручно, що держава створила можливість реєструвати шлюби онлайн за допомогою додатку «Дія». Відтак процес займає лише 15 хвилин. Але незважаючи на такі можливості, порівняно з періодом до повномасштабного вторгнення, їх все одно набагато менше. У Мукачеві 2022 року було зареєстровано 809 шлюбів, а вже у 2023-му – 650.